Піхотинці. Стрілець, тонетив. Машина, 300 метрів. Південний захід. Танк, 400 метрів. Південний захід. Ціль знищена. Танк, 500 метрів. Південний захід. Танк, 300 метрів. Танк, 600 метрів. Південний захід. Танк, 500 метрів, захід. Танк, 200 метрів. Танк, стрілець, 400 метрів. Танк, 400 метрів. Грузовик, 300 метрів. Танк, 300 метрів. Яка у тебе позиція? Танк, 300 метрів. Піхотинці, стрілець, 400. Стрілець. Невідомий, 600 метрів. Стрілець. Машина. 600 метрів. Стрілець. Танк, 300 метрів. Стрілець, 200 метрів. Грузовик, машина, 400 метрів. Захід. Машина, 400 метрів. Північно захід.
100 метрів. Танк 300 метрів. Інтенти зачіт. Стрілець 300 метрів. Зачіт. Танк. Піхотинці, стрілець, 300 метрів. Танк 500 метрів, південний захід. Стрілець.
машини. Танк 400 метрів. Піхотний захід. Танк, то есть там. Піхотинці, стрілець. Танк, 300 метрів. Стрілець. Піхотинці, машини. Да,
Врежь тобі лимонку! Антон побитий. Машини встигли. Заметрі північно за хід. Антон побитий. Піхотинці, піхотинці. Хто метрі? Стрілець, 100 метрів. Стрілець, 35 метрів. Танк, 300 метрів. Танк, стрілець, 100 метрів. Піхотинці, 75 метрів. Стрілець, стрілець.